Майбутній першокласник Захар цьогоріч хоче піти до 3-ї чернігівської школи. Два місяці тому його мама Ірина Янчук подала туди електронну заявку. Можна було зареєструватися онлайн, але онлайн-регістрація не давала гарантій, що ваш ребенок буде записан в перший клас. І все-таки має бути приказ, повинні бути офіційні документи, повинно бути утвердження. Електронна заявка потрібна для шкіл та управління освіти, аби розуміти, скільки дітей піде до першого класу. Батькам майбутніх першокласників треба її підтвердити, особисто подавши документи до навчального закладу. В цьому році ми зіткнулися з проблемою з-за того ж самого карантину. Як подати документи батькам в перший клас? По закону подача документів має осуществлятися до 31 мая. Карантин на даний момент в нашій країні продлен до 22-го. Виходить, залишається одна неділя на те, щоб батьки штурмували школи. Як нам бути? Що нам робити? Як нам здати документи? Нині у 3-й школі документів, що підтверджують вступ до 1-го класу, не приймають. Поки обробляють електронні заяви, зараз їх 175. Перевіряємо правильність, перевіряємо, щоб всі копії документів або скан копії були підвантажені. І відповідно, або приймаємо цю заявку і повідомляємо відповідно батькам, або ж відхиляємо цю заявку і повідомляємо батькам, що саме треба переробити, скоригувати для того, щоб заявка була прийнята. Це не означає, що дитина прийнята до закладу. Це тільки електронна реєстрація. Приймати документи від батьків особисто у школах мали впродовж 2 місяців – квітня та травня. Натомість прийматимуть місяць і невідомо коли. Прийом заяв до перших класів відкладається до покращення епідемічної ситуації. На сьогоднішній день прийом не відбувається заяв і точної дати ми ще не можемо визначити, оскільки не зрозуміло, коли будуть зняті карантинні заходи. Подати документи поштою чи в електронному форматі не можна, каже Олена Горна. Міністерство освіти і науки України жодних змін до порядку зарахування дітей до закладів освіти не внесло. Порядком передбачено саме особиста присутність батьків і особисто подача заяви батьками. Про початок прийому документів батьків майбутніх першокласників повідомлять. Буде, звичайно, інформаційна кампанія проведена про початок прийому заяв до першого класу. Кожен заклад освіти, мабуть, для того, щоб уникнути скупчення людей і провести ту процедуру, запобігаючи поширенню захворювання COVID-19, буде гнучкий графік розроблений. І батьки у визначений час будуть приходити і особисто подавати заяву, як це передбачено порядком про зарахування дітей до першого класу. Хочу попросити всіх батьків майбутніх першокласників не хвилюватися, не переживати. Все одно всі дітки будуть навчатися в школі. Єдине, над чим варто зараз попрацювати, це пройти електронну реєстрацію, якщо ще її не пройшли, скоригувати цю електронну заявку, якщо вона відхилена, і подбати про медичну довідку. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.